Дві доби безперервного снігопаду. Кількість опадів вже побила місячні рекорди. Це дані синоптиків. Автомобілі застрюють у кюветах, буксирують як вантажівки, так і легковики. Рятувальники допомагали витягувати швидкі та шкільні автобуси. В посиленому режимі працюють також патрулі поліції. Вони регулюють рух, допомагають супроводжувати снігоочисні машини та витягують автівки із заметів. Громадський транспорт курсує у Рівному без дотримання графіку, деякі маршрутки взагалі не вийшли на рейси, але людей на зупинках поменшало в порівнянні з попередніми днями. Менше. Сьогодні менше зараз, але я не в цей час їжджу. Зараз менше. Тепер менше людей на дану годину. Ну і в Рівному більш-менш порядок вже. Я їжджу по Західній Україні по роботі, то є міста і хуже, є Рівне. Будемо говорити, що не на самому хужому місці. Вночі місто чистили 5 грейдерів, залучили до роботи не лише техніку комунальників, але й приватників. Робочих рук у ШЕУ вже не вистачає, люди знесилені, бо працюють цілодобово. Їм на допомогу виходять волонтери та військові. Рівнян також просять долучитися до прибирання. Вже сил нема. Ну, це не видно, що вже тяжко, а їх нема вдовбати його. Ті, що помагають, то вдячні. А дуже багато ще наоборот, що взивають всякими словами. Зарядка треба. Що ж лежать, а так розм'явся хоч. Ну сипить він сутки, зараз трошки менше, а ці дні то цілі сутки. З 14 лютого синоптики прогнозують погіршення погодних умов, а саме зниження температури подекуди до мінус 30, тому у Рівному вирішили розгорнути додаткові мобільні пункти обігріву. З'являться вони на мікрорайоні Північному, на вулиці Соборній в районі парку та на вулиці Київській в районі автовокзалу. У міській раді вирішили, якщо погода буде ускладнюватись, дистанційне навчання продовжать і на наступний тиждень. Вирішувати це будуть на комісії ТЕБ та ЕНЕС. Лілія Налапка, Володимир Захаров, телеканал ITV.